Телеканал КРТ представляє. На сьогодні в Україні зафіксовано 1668 випадків коронавірусної хвороби. Загалом у світі кількість захворівших на коронавірус наближається до цифри 1,5 мільйона. Майже третина випадків у Сполучених Штатах – понад 400 тисяч. Близько 22 тисяч одужали, 13 тисяч летальні. Лише тільки в одному Нью-Йорку занедуживших більше, ніж в усій Італії. Які карантинні міри діють у США, розпитаємо українку, котра живе в Чикаго, Олену Левченко. Доброго вечора. Здравствуйте. Пані Олена, розкажіть, будь ласка, нам, як проходить карантин у Сполучених Штатах? Ну, ситуація залежить, знаєте, від штату і від міста. Я можу розказати про свій міст Чикаго і про пригороди. Якщо в центрі Чикаго це великі черги, люди в масках, и то, наверное, четвертая часть только, то в пригородах как бы маски у каждого, наверное, может быть только шестого человека. В магазинах нет очереди. Алло? Алло? Так, будь ласка, еще запитание. Куди можна виходити? За яких обставин? Кому можна виходити? Чи дозволяють гуляти з дітками? Да, виходити можна на вулицю. Официально у нас парки позакрывали 27 марта, и с этих пор все гуляют по улицам. Повезло людям, у кого есть дворы свои, а так ходят все по улицам, ну или в магазин. На работу ходят люди, которые работают на открытом воздухе, а все остальные работают удаленно. Чи є якийсь спеціальний перепуска, чи QR-код, яким чином визначають дозвіл? На перебування на вулиці? Ні, нічого ні. І, будь ласка, які штрафи за порушення карантину? Штрафів немає поки. У нас є теоретичний штраф. Це від 2000 доларів і від року лишення свободи. Але це поки тільки теорія. Поки нічого немає. Общественні місця закриті, ніхто нікуди не ходить. Але якщо навіть група збирається більше 3 чоловік, поліцейські проїжджають мимо. Нічого. Зрозуміло. Ціна на продукти і засоби самозахисту виросла? Немає дефіциту в якихось продуктах? Ні, все є, все достатньо. Більше того, всім нуждающимся відкрите спеціальне учреждення, де роздають безплатну їду, всі там маски або санітайзери для рук. Але часто приходять сообщення о том, що не хватает масок именно в больницах. І просять, якщо у кого-то є, поділитися. У нас, я не знаю, чи це такий був чорний гумор, але у нас тут в Україні казали, що у вас, у Сполучених Штатах Америки, туалетний папір коштує по 20 доларів. Типу, що один пчихнув, а 20-тьом знадобився раптово туалетний папір. Чи це правда, чи це фейк? У нас туалетний бумага так завжди стоїть. У нас велика пачка. У нас не продаються, у нас дуже рідко продаються по одному рулону. І велика пачка, яка вистачає там кому на місяць, на два, вона так і стоїла. И, будь ласка, но в магазинах разрешают купить на одну семью в одни руки вот один такой, ну, такую упаковку. Значит, такой дефицит есть. И, будь ласка, в США, как правило, у всех кредиты. То есть вы живете за кредитами. Как платитимуть эти кредиты в условиях карантина? Чи є якісь послаблення, відтермінування, чи фінансові дотації? А есть конкретно, надо звонить в свой банк, от которого у тебя кредит, и с ними договариваться. Они предоставляют такие отсрочки, ну, тем, кто нужен, ну, кому надо. Но все равно сумму надо будет выплатить, конечно. Чи передбачила влада, ваша американська влада, якісь доплати звичайним американцям? Ну, насамперед тим, хто втратив роботу. Ну, это всегда было и без карантина. Тут есть такие выплаты, помощь с оплатой на жилье. Это всегда было и без карантина. А конкретно выплаты нам, тем, кто платит доходы, у нас каждый, ну не доходы, а таксы, как налоги, до апреля мы все подаем декларацию про налоги. И всем, кто подал, обещают выплатить на взрослого человека 1200 долларов и на ребенка 500 долларов. Но это пока не обещают, вроде как приняли, но ждем. Тобто, це такий порядок цифр. Але скажіть, будь ласка, це живі гроші, чи це, скажімо, якийсь чек, який можна яким чином його показати і таким чином компенсувати інші витрати? Обычно, да, вони висилають це чеком.
но пока мы ждем. Обещают 17 апреля. Ждем. І скажіть, будь ласка, загалом, чи помінялася риторика влади, яка спочатку була дуже безтурботна? От ми щойно говорили, що в одному тільки Нью-Йорку заражених більше, як в цілій Італії. І ви кажете, що і оця ігнорація самозахисту, карантинних обмежень, можливо, якраз і спонукає до цього, що Америка, на жаль, зараз лідирує, хоч ніби кажуть, що американська медицина була на високому рівні до карантину. Буквально неделю насчет медицины. Неделю назад пришло смс всем гражданам, да, всем жителям о том, что требуются медицинские работники. У кого есть какой-нибудь сертификат медицинский, всех принимали на работу сейчас. Я говорю, ну а так... Незаметно. Нападают на медицинских работников, если их видят в магазине, прям почему ты пришел. Тобто є навіть така дикість. А скажіть, будь ласка, взагалі, як стосовно вірусу паніки? Бо, тому що у нас кажуть, що це набагато важливіше, ніж навіть загибель економіки після того, як пройде пандемія. Вірус паніки. Чи є він присутній? Є. Особливо страшно для мене, ну, по крайній мірі, для мене, я... То, что оружие сейчас выдают всем, продают всем оружие. То есть они сейчас стоят очереди за оружием, и его не нужно там справки от какого-то психиатра, либо специальной медицинской справки, обхода. Им его продают всем. И все сейчас кинулись, потому что все ждут там просто, все ждут ужаса, чтобы сильно паника. Ну, уже были ограбления, но ограбления были всегда, просто сейчас нам про них более рассказывать, более информация, что сейчас там ограбили, там ограбили, там напали. Но вот, а в остальном, ну, люди там в основном все сидят и переписываются, конечно, в соцсетях. Ну, у нас кажуть, така є приказка, що тяжке життя без пістолета, коли в сусіда автомат. Чи ви думаєте всерйоз, наприклад, придбати собі, бодай, короткоствольну нарізну зброю? Я нет. У меня двое маленьких детей, и если я даже куплю себе пистолет, я его должна спрятать в сейф. А если ко мне придут, вот как рассказывают, приходят в форме милиционера, говорят, давайте вас проверим, и грабят. Ну вот они придут, ну что, я достану пистолет, побегу за пистолетом, я явно не успею. Я надеюсь на Бога, если честно. Лично я. Потому что в случае с двумя детьми я, ну, не успею. Дякую вам. Це була Олена Левченко, яка розповіла, як проходить карантин в Сполучених Штатах Америки.